Випускники Розалії Михайлівни згадують, як класна керівниця виховувала в них особистість. Вона просто зробила з нас, мабуть, правильних людей. Навчила нас каким-то базовим цінностям, не тільки знанням, а й сформувала нас. Розалія Михайлівна народилася в багатодітній сім'ї. Її батька заарештували ще у 38-му році, а потім розстріляли. Вступити до вишу з таким клеймом тоді було дуже важко, але молодій дівчині це вдалося. Розповідає, через всі незгоди змогла пройти завдяки своїй активності. Помагала моя активність во всьому. Ну, не безразличие к жизни. Я вот вам говорю, что нас учили с самого раннего детства трудиться. Свій секрет довголіття ювілярка вбачає в оптимізмі. Випускники згадують, вона ніколи не розповідала їм про складнощі в житті та тяготи, які переживала. Я очень любила сміятися в детстві. Я так сміялась. Всегда какие-то шутки, прибаутки, и все вокруг смеялись. Я обыкновенный человек, очень обыкновенный, простой человек. Ну, я трудилась. Школі Розалія Михайлівна віддала 55 років. Вона встигла попрацювати в Єнакієво та середній школі номер 16 у Дніпрі. За цей час вона встигла випустити не одне покоління учнів. Серед них письменник Юрій Лігун, який присвятив своїй класній керівниці вірш. Лукавить не пристало нам, і скажем без прикрас. Розалія Михайловна, ми дуже любимо вас. Склоняємося почтительно, хто лисий, хто сідой, перед своїм учителем і другом, і сестрою. Сестрою милосердя, спасавши нас в бою, учивши жизнь розсердиться, кричи в ответ «люблю». Вона одночасно була суворою та щирою. Саме такою її будуть пам'ятати як перші випускники, так і ті, кого Розалія Михайлівна вчила останніми, 20 років тому. Ми також приєднуємося до привітань цієї вчительниці з великої літери. Олександр Пилявський, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.